Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Чортковій оголосили два дні жалоби за 14-річним хлопцем, який вчора загинув у приміщенні електрощитової від ураження струму. Один з хлопчиків, цей власник, який загинув, заліз в саму електрощитову, внаслідок чого сталося замикання і він загинув на місці події. 29 нових автомобілів марки Renault Duster сьогодні передали лікарям амбулаторії Тернопільщини. Дані автомобілі є економні і якість медицини буде покращена в сільській медицині в місцевості. Ще два місяці перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом один з підозрюваних у вбивстві Віталія Гнатишина. Послухавши свідків, деякі були неточності, деякі розбіченості у їхніх показах, але будемо надіятися на те, що суд прийме позитивне рішення, дійсно, яке було. У Чорткові оголосили два дні жалоби за 14-річним хлопцем, який вчора загинув у приміщенні електрощитової від ураження струму. Щодо його смерті поліція відкрила кримінальну справу. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, повідомлення про смерть дитини надійшло до поліцейських вчора о 18:10 від диспетчера чортківських рятувальників. Наш кореспондент Соломія Струс побувала на місці події. Це Чортківська спеціалізована школа-інтернат номер 3. Загиблий був учнем 8 А-класу цього навчального закладу. Зараз учні на канікулах. За словами класного керівника хлопця Павла Мартинюка, він проживав і навчався вдома за індивідуальною програмою через стан здоров'я. Показує нам журнал індивідуального плану. Говорити на камеру вчителі відмовились. Не на камеру кажуть, що на виховні заходи, які хлопець мав відвідувати, він не приходив. У хлопця є старша сестра. До матері загиблого вчителі кажуть, додзвонитися не можуть. Надати нам номер телефону і адресу сім'ї хлопчика у школі відмовились. Ми зараз на місці, де вчора трапився нещасний випадок. Це руїни колишньої хімчистки. Саме тут, за словами міського голови Володимира Шматька, діти гралися у хованки. А тут – трансформаторна будка, у якій загинув хлопчик. Колодки на дверях трансформаторної будки немає, але вони зачинені. Відчинити їх зараз неможливо. Ми зателефонували до головного інженера Чортківського РЕМу Віталія Яриша. Він повідомив, що поки триває слідство, працівники РЕМу нічого коментувати не будуть. Ситуацію телефоном прокоментував головний інженер Тернопільобленерго Степан Бартків. За його словами, на особисту зустріч із журналістами він не має часу. Змісту відкривати, лишати двері відкритим не було нашим працівникам. Але на місці, коли ми виїхали, значить були сліди зовнішнього втручання в замок. Було надколоті двері, свіжі сліди були, тому що чисте дерево, біле. От втручання в замок сторонніх осіб. І якщо проникли туди, навіть говорить про те, що там двері були закриті, що в приміщенні закритої трансформаторної підстанції ідеальна чистота. Підлога, стяжка чистенька. Друге питання, що комірка була закрита сітчатою огорожею, сітчаті двері. Вони закриваються на механічний замок. То не на ключ, а просто механічний замок, що вона, комірка закрита. Значить, чому, постає питання, чому, якщо вже зайшов в приміщення, проникати в комірку. Я не то, що припускаю, я гарантію даю 100%, що хтось зламав. Всі комірки закриті сітчатими дверами. Висять плакати безпеки, попередження. Ми поспілкувалися з міським головою Чорткова Володимиром Шматьком. Вчора він був на місці події разом з рятувальниками та поліцією. Будівельні майданчики, які, на жаль, там роботи не ведуться. Воно десь огорожено тим дерев'яним парканом будівельним. Але вже багато років, тому багато молоді там собі зробили якісь проходи туди на територію. А на території того самої приватної території знаходиться трансформаторна підстанція, яка належить обленерго. Так. І вона звідти живиться декілька там вулиць міста Чортково в тому районі. Ну, я так з того, що ми почули вчора зі слів одного з хлопців, який з ним грався, що вона, подумав, що вона не задіяна, так само вона якось там не використовується, як і інші будівлі на території. І туди я зайшов, щоб заховатися. І він так ще, коли заходив у будівлю, є таких три металеві шафи, які там, до куди заходиться живлення, там 10 тисяч вольт, там переходить 380, так, і це пониження відбувається. Ну, і він ту саму крайню шафу, саме далі, і відкрив.
а там такі алюмінієві ті клеми, які там 10 тисяч вольт працюють. Він на них просто там схопився, ляг на них, чи що, я не знаю. Ну коли ми зайшли, там тіло лежало, йому руку просто до ліктя опалило. Речник Нацполіції області Сергій Крета каже, що до смерті хлопця відкрили кримінальну справу за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Нещасний випадок». За його словами, хлопчик разом з 5 товаришами грав у хованки. Було з'ясовано, що група хлопчиків, школярів 7-8 клас гралася, значить, хованки. Вони забігли на територію, це практично в центрі міста Чорткова. Один з хлопчиків, цей власник, який загинув, заліз в саму електрощитову, внаслідок чого сталося замикання і він загинув на місці події, оскільки там була висока напруга. Зі слів хлопчиків, двері були відчинені. Хоча самі працівники стверджують, що раніше на цих дверях була колодка, власне, куди вона поділася, чому були відчинені двері і як сталася трагедія, з'ясують слідчі. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини. Коли буде похорон хлопця, наразі невідомо, повідомив міський голова Чорткова Володимир Шматько. «29 нових автомобілів марки Renault Duster сьогодні передали лікарям амбулаторії Тернопільщини. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Бугайчука, один такий автомобіль вартує 437 тисяч гривень. Анастасія Чичко розповість більше. У пів на 12-ту годину навпроти облдержадміністрації розпочалася церемонія вручення ключів від нових автомобілів. Передає їх голова облдержадміністрації Степан Барна. Аліна Мельниченко працює лікарем Власківецькій амбулаторії Теребовлянського району 13 років. Сьогодні приїхала на вручення. Без машин це взагалі була катастрофа. Радіус обслуговування надзвичайно дуже великий. Для того, щоб добратися до найближчого, наприклад, у мене 4 села, найближчого населеного пункту, куди дільниця моя належить, це треба було витратити півдня часу. Всі виклика треба було обслуговувати, треба було просити або сусідів, або люди самі приїжджали, або треба було підлаштовуватись під громадський транспорт, щоб було надзвичайно некомфортно. Ключі від нового авто отримує директор Великогаївської амбулаторії Оксана Луцька. В нас один автомобіль вже є, мікроавтобус. Єдине, що цей автомобіль ще використовується громадою для транспортування пацієнтів, яких наша громада доставляє на гемодіаліз, і тому деякі дні він зайнятий. Просто і тоді все рівно нам треба транспорт, щоб лікарі попадали на виклик. Ми обслуговуємо 5 сіл, навіть 6, і в принципі нам є куди пересуватися. Сергій Головецький – директор Бучицького центру первинної медичної допомоги, в який входить дві амбулаторії. За його словами, центр обслуговує 63 тисячі 121 особу. Зараз у нас вся техніка як то застаріла, 90-х років, УАЗи, Ниви, який розхід багато топлива йде, а дані автомобілі є економні і якість медицини буде покращена в сільській місцевості. За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Володимира Богайчука, при закупівлі транспорту були встановлені вимоги Міністерства охорони здоров'я України. Це мав бути автомобіль з високим клієрансом, він мав бути повнопривідним, але нам не вистачило коштів на повний привід, і тому ми закупили, ми деякі вимоги не витримали, тому що з повним приводом коштував автомобіль більше як 500 тисяч гривень. А сьогодні в нас є обмеження не більше як 500 тисяч гривень. Машини ще на номерах. То зараз йде процедура встановлення автомобілів на облік. 15 таких автомобілів передадуть до 19 нових амбулаторій загальної практики сімейної медицини. Решту автомобілів передадуть до 10 реконструйованих амбулаторій. На закупівлю цього транспорту з державного бюджету виділили 12,5 мільйонів гривень. У Бережанський район передадуть 3 автомобілі для амбулаторій сіл Стриганці, Куряни і Саранчуки. У Бучицький район 2 автомобілі для амбулаторій сіл Зубрець і Трибухівці. Один автомобіль відправлять в амбулаторію села Зозулинці Заліщицького району, ще один – в амбулаторію села Базаринці з Бараського району. У Козівський район передадуть 2 авто для амбулаторій сіл Будилів і Городище, по автівці в амбулаторії у селах Вишгородок, Якимівці і Юськівці Лановецького району та амбулаторію Старого міста Підгаєцького району. Нові автомобілі будуть також в амбулаторіях у Скориках, під
Волочиського району, у селах Ласківці, Долина, Ілавче, Буданів і Дарахів Теребовлянського району. 4 машини відвезуть до амбулаторій сіл Мишковичі, Ангелівка, Баворів і Почапинці Тернопільського району. У Берщівський район 3 авто для амбулаторій сіл Більче, Золоте, Шершенівка і Кривче. 1 автомобіль в амбулаторію у селі Увисла Гусятинського району і в амбулаторії Борсуківської та Великогаївської об'єднаних територіальних громад. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини. Як повідомив Володимир Богайчук, сьогодні в області є 215 амбулаторій, 195 з них – в сільській місцевості. Для будівництва нових і реконструкції старих амбулаторій, а також закупівлю нових автомобілів, з грудня 2017 року дотепер в держбюджету виділили 266 мільйонів гривень. Сьогодні був перший транш нових автомобілів, наступний відбудеться у квітні цього року для ще 8 відремонтованих амбулаторій області. Загалом в області до кінця року планують закупити 134 таких автомобілів. На це, каже Володимир Богайчук, потрібно близько 60 мільйонів гривень. Ще 2 місяці перебуватиме під цілодобовим домашнім арештом один з підозрюваних у вбивстві Віталія Гнатишина – Володимир Біляшевич. Таке рішення прийняв сьогодні Тернопільський міськрайонний суд. Також заслухали 5 свідків. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Алло. 12 представників громадських організацій з Рівного, Львова та Тернополя прийшли на судове засідання, аби підтримати батьків Віталія Гнатишина. У залі суду також однокласники та друзі загиблого. Підозрюваного у вбивстві Сергія Терендеха на слухання не привезли. Як повідомив головуючий суддя Юрій Дзюбановський, через стан здоров'я. З Чортківським СІЗО, де утримують підозрюваного, встановили відеозв'язок. Слухання справи розпочали із допиту медиків, які прибули на виклик до нічного клубу «Алюр» і надавали допомогу Віталію Гнатишину. Першим свідчив фельдшер швидкої допомоги Володимир Коваль. Ми приїхали, потерпілий лежав на асфальті. Це зразу подивилися, дихання відсутнє, пульсу немає. Пояснити, що спричинило такий стан пацієнта, Володимир Коваль не зміг. Водночас підтвердив, що на момент приїзду медиків хлопець не подавав жодних ознак життя. Коли нашого сина ви побачили, можна було сказати, що він фактично майже помер. Те, що Віталій Гнатишин помер від травм, підтвердив лікар-анестезіолог Володимир Чорнота. Однак чіткої відповіді на запитання, чи була це черепно-мозкова травма, не дав. Травми були занадто важкі. Була комбінація. Комбінація і провалив, і посичного враження через укритку серця. Послухавши свідків, деякі були неточності, деякі розбіченості у їхніх показах, але будемо надіятися на те, що суд прийме позитивне рішення, дійсно, яке було, що смерть нашої дитини настала від ударів. Після допиту свідків суд розглянув клопотання адвоката Бориса Майки про те, аби його підзахисному Володимиру Біляшевичу пом'якшили міру запобіжного заходу. Державний обвинувач Андрій Левчук просив у клопотанні відмовити. Заслухавши аргументи сторін, суд задовольнив клопотання прокурора. Зменшення домашнього арешту лише на нічну часу, на лише нічний час, я вважаю це неправильним. Тут ми бачимо факт незареєстрованої зброї, погрози життю інших молодих людей, і ця людина має перебувати під частково домашнім арештом. Такі люди мають бути за ґратами. Якби він просидів би хоча б півроку за ґратами, можливо, він би зробив би якийсь висновок. Саме безкарність приведе до чого, що такі люди будуть подальшому чинити злочини. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини. Це 6-е судове засідання. Попереднє відбулося 5 березня цього року. На ньому заслухали 3 осіб – працівників охорони нічного клубу «Алюр» та адміністратора закладу. Віталія Гнатишина побили у ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха та 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України, частину 2 статті 296 «Хуліганство, скоєне групою осіб» і частину 2 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть». Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України.
частину першу статті 129 «Погроза вбивством», частину четверту статті 296 «Хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї», частину першу статті 263 «Носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу». Загалом у справі опитали 14 свідків, ще троє не з'являються на засідання. Сьогодні набув чинності закон України про статус ветеранів війни, гарантії їхнього соціального захисту з новою поправкою. Вона стосується посилення соціального захисту учасників боротьби за незалежність України у 20 столітті. Ця поправка опублікована на сайті Верховної Ради. Згідно з нею, особи, які брали участь у збройній боротьбі за незалежність України у 20 столітті в складі ОУН та УПА, отримують статус ветеранів бойових дій. Начальник управління соціальної політики Тернопільської міської ради Володимир Сулима розповів, у Тернополі є 44 члени ОУН-УПА. Порядок надання їм статусу учасника бойових дій встановлюється Кабінетом міністрів України. На даний момент механізму виконання закону немає. Закон передбачає, що протягом 3 місяців Кабінет міністрів повинен внести зміни у відповідні нормативні документи, які стосуються даного питання. Ці документи повинні передбачати порядок встановлення даного статусу, тобто, які необхідно подати документи, яке має бути посвідчення, хто його має видавати і так далі. На сьогодні поки що ще немає урядової постанови з даного питання. Ми очікуємо, що ці документи повинні бути, і думаю, що найближчим часом. 3-місячний термін вже пройшов, і ми очікуємо, що десь найближчим часом ці документи вже будуть. І відповідно, ми тоді повідомимо всім громадянам, які мають право на цей статус, які необхідно подати документи. Учасник Служби безпеки при ОУН-УПА Михайло Баканчук розповів, яке значення для нього мають ці зміни до законодавства. Важливо давно, тому що це є визнання пам'яті тих, яких немає, і тих одиниць, які збереглися. А так, що будемо мати посвідчення, у нас є рівня обласного, а це буде вже всеукраїнського, щоб можна було... Бачите, навіть і стрижку якось спруся писати зараз ще не можна, тому що немає визнання тих архівних даних. Архівних даних дуже багато є. Ось пресі читав, що знову на Тернопільщині знайшли архів вулику, архів УПА. Ну, це, звичайно, є. Для майбутнього, для тих, які підростають, ті, які борються, що боротьба триває, вона є, як засвідчує, вона набула історичної оцінки. В Тернопільській області 283 учасники ОУН-УПА, повідомив заступник начальника Головного управління праці та соцзахисту населення Тернопільської облдержадміністрації Вадим Боярський. Близько 300 вчителів англійської мови з області взяли участь у фестивалі нестандартних та дієвих ідей навчання англійської мови, який відбувся у Тернополі. Протягом 4 годин в актовому залі педуніверситету вчителі брали участь у тренінгах. Оксана Кузьмінчук вчить англійської мови у Скалаподільській школі №1. Педагог приїхала на фестиваль вдруге. Презентували книжку «Why the World?». Я працюю по ній у 6 класі. Дітям цікаво, тому що є відео. Діти чують мову людей з різних країн. Тобто це дає їм можливість, якщо вони будуть подорожувати, то розуміти людей з інших країн, як вони розмовляють англійською. Крім того, це є уроки створені так, методично правильно, що діти в процесі ході навчання, вони розуміють повністю і засвоюють весь матеріал. Ольга Галевич із Кременця працює у місцевій гімназії №6, викладає англійську мову у молодших класах. За її словами, поки діти на канікулах, вчителі вчаться. Дуже багато цікавих ідей, особливо декілька років підряд викладаю вже в початковій школі, і для дітей дуже цікаво, і багато матеріалу, ідей без
безліч. Дивимося мультфільми, переглядаємо відео, розмальовуємо малюнки. Дітей дуже легко зацікавити за допомогою того матеріалу, який ми отримуємо на цих семінарах. Що це світовий бренд, який... Зараз методист міжнародної освітньої компанії із Києва Геннадій Білоус розповідає про методику навчання дітей спілкуватися і вирішувати щоденні проблеми англійською мовою. Спеціалізованих шкіл з більшою кількістю уроків для вчителів, які... Ми сповідуємо комунікативну методику до викладання англійської мови, і ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що ця методика дозволяє потім учням вийти в реальне життя і використовувати всі ті знання, які вони набули під час уроку, орієнтуватися в сучасному просторі, спілкуватися з людьми, заводити нових друзів. І це неможливо саме без розвитку саме навички комунікації і спілкування зі своїми однолітками або якимось іншими людьми, з якими вони зустрічають. You and your students and you have will have the books for the whole year. So if you have your smartphones to take the photo. Для учнів середніх класів ми пропонуємо різноманітні заходи, і сьогоднішні є зразком таких заходів, де вчителі почерпують нові ідеї, як навчати, як практикувати мову, як застосовувати комунікативний і компетентнісний підходи до викладання англійської мови. Третя частина нашої сьогоднішніх тренінгів – це старші класи. І, звичайно, старші класи – це підготовка до ЗНО. Марія Котенко, Андрій Прокопів, новини. Всі учасники заходу отримали сертифікати та взяли участь у лотереї. У Тернополі цей фестиваль вдруге організовує представництво британського видавництва «Пірсон» в Україні та Міжнародний освітньо-методичний центр «Дінтернел Едукейшн». Ця компанія була заснована в 1998 році під назвою «Дінтернел Букс». Зараз це освітньо-методичний центр із вивчення англійської мови в Україні і є представником всесвітньо-відомого видавництва «Пірсон» в Україні. Компанія забезпечує навчальні заклади підручниками з англійської мови, проводить безкоштовні демонстраційні уроки у навчальних закладах, презентаційні та методичні семінари, тренінги і вебінари. Забезпечує вчителів безкоштовним календарно-тематичним плануванням, повідомила головний методист цього центру в Україні Світлана Сорочинська. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 20:30. Далі в ефірі «Тема дня» моя колега Ганна Василенко разом з заступником міського голови Тернополя Владиславом Стемковським говоритимуть про проблему аварійності Гаївського мосту. Не перемикайте.